Вітаю учасників конгресу БІМКО 2023. Запрошую вас разом з нами приєднатися до воркшопу по стоматології. Дозвольте вам запропонувати таку тему, як променева діагностика та конусно-променева комп'ютерна томографія в ендодонтії. Як ви знаєте, в стоматології дуже часто використовуємо прицільні знімочки, а так само ми використовуємо ортопонтомографії. І на сьогоднішній день самим основним методом дослідження діагностики в стоматології є конусно-променева комп'ютерна томографія. Дозвольте декілька слів розповісти про прицільні знімки, а також про ортопонтомографію, і більш детально ми з вами розберемо на практичному мастер-класі комп'ютерну томографію, деталі, як працювати з комп'ютерною томографією, основні моменти і так далі. Розпочнемо з прицільної рентгенографії в стоматології. Ми знаємо, що є 4 типи внутрішньоротових знімків зубів. Це є паралельна або ортогональна радіографія, ізометрична радіографія, інтерпроксимальна радіографія та оклюзійна радіографія. Паралельна або ортогональна радіографія використовується для діагностики тканин періодонту, як маргінальної, так і апікальної частини. Ми вивчаємо контактні поверхні коронок зубів, а також використовуємо в пародонтології. Як проводиться ортогональна радіографія? Ми ставимо датчик паралельно центральної осі зуба і тубус рентгенапарата так само направлений паралельно цьому датчику, і тоді ми будемо отримувати ортогональну радіографію. Ось так на ортогональній радіографії ми можемо побачити стан твердих тканин коронок зубів, також можемо побачити стан кісткової тканини пародонту, і так само можемо побачити весь будову і структуру самого зуба, запікальних тканин і так далі. Другим методом діагностики є ізометрична радіографія або перипікальна радіографія. Це основний метод, який використовується в ендодонтії для визначення запікальних деструкцій, запікальних тканин зуба. Основною методикою проводиться за правилом Цишинського, це правило ізометрії. Воно полягає в тому, що центральний промінь повинен бути перпендикулярним до бісектриси кута між віссю зуба та поверхнею рентгенівської плівки. На даній радіографії ми чітко будемо бачити запікальні зміни в тому чи іншому зубі. Як варіант, можливе видовження або вкорочення зуба. Для того, щоб коли це може бути? Видовження зуба – це коли центральний промінь буде направлений перпендикулярно осі зуба, тоді ми отримаємо на рентгенівську знімку видовження зуба. Для того, щоб не отримати вкорочення зуба, тоді нам необхідно не направляти центральний промінь перпендикулярно до датчика. Якщо таке буде, тоді ми будемо отримувати вкорочення зуба. Ось так виглядає ізометрично правильне зображення зуба. Ми можемо побачити 6-й зуб верхньої щелепи, на якому ми будемо бачити 3 корені і 3 канали в повному зображенні. Інтерпроксимальна радіографія або байт-вайнг радіографія за репером. Це радіографія для визначення, для отримання чіткого зображення краєвих відділів альвеолярних відростків щелеп.
Оцінюємо степень резорбції кісткової тканини в динаміці, а також цей метод є найкращим для виявлення пришийкового та проксимального карієсу. І остання у нас радіографія – це оклюзійна радіографія. Або її ще називають рентгенографія прикус. Це є проста і поширена методика внутрішньоротового знімкування. Знімки в прикус виконують при необхідності дослідження великих ділянок альвеолярного відростка 4 і більше зубів, а також при пошуках ретинованих і дистопованих зубів. Рентгенографію прикус застосовують при обстеженні дітей, а також в тих випадках, коли неможливі внутрішньоротові контактні знімки. Наприклад, при пошкодженні щелеп або коли у пацієнтів є проблеми зі скронево-нижньощелеповим суглобом. Ну, також дуже часто буває підвищений блювотний рефлекс у пацієнтів. Ось так виглядає на даному слайді оклюзійна рентгенографія. Як ми бачимо, це є верхня щелепа, схематично показано направлення центрального променя і те, що ми можемо отримати на даній рентгенівській знімку. Так само ми можемо побачити на нижній щелепі. Ось, наприклад, ми можемо побачити ретинований зубчик на нижній щелепі. Ми можемо побачити його направлення, де він знаходиться, що є необхідним для діагностики та подальшого лікування. Схематично на даному слайді ми бачимо верхівки корені зубів верхньої та нижньої щелепи. Це є проекції для правильного знімкування. Так само в знімках ми можемо використовувати шкалу на тубусі рентген-апарату під кожен сегмент зубів як на верхній щелепі, так і на нижній щелепі. Як ви бачите, от є кути, допустимо, верхня щелепа, різців 55 градусів, ми нахиляємо тубус, ікла 45 градусів, премоляри 35 і моляри 25. На нижній щелепі змінюються мінусові кути, там різці 20 градусів, ікла 15, премоляри 10 і моляри 5 градусів. І при такому нахилу тубуса у нас будуть правильні виходити знімки зубів ізометричної проекції. Алгоритм проведення внутрішньоротової радіографії зубів в ендодонтії. Ми робимо він проходить 3 етапи. Перший ми робимо діагностичний знімок, другий верифікаційний або вимірювальний знімок і третій контрольний знімок. Більш детально зараз ми поговоримо про це. Діагностичний знімок. Для чого він проводиться? Ми проводимо діагностичний знімок сегменту зубів для оцінки стану тих зубів, які ми досліджуємо. Вивчаємо стан тканин пародонту, визначаємо форму, кількість і стан коренів. Допустимо, бачимо, що це зуби нижньої щелепи, є 2 корені, і в кожному корені є по одному каналу. Також ми можемо по даному знімку встановити приблизно діагноз, побачивши патологічний процес. Тобто тут є пульпіт як незворотній пульпіт як одного зуба, так і іншого. Можемо вже по цьому знімку спроєктувати тактику нашого подальшого лікування. Верифікаційний або вимірювальний знімок ми вже використовуємо під час ендодонтичного лікування, коли ми вже пройшли ряд етапів, ми пройшли розкриття, розширення, знайшли пошук каналів і вже виміряли довжину, робочу довжину кореневих каналів для нашого лікування. І для підтвердження довжини, що ми зробили за допомогою
апекс-локатора, або попередньо ми могли допустимо, на комп'ютерній томографії визначити довжину. Для того, щоб підтвердити ці дані, цю довжину, ми використовуємо знімок разом з ендодонтичними інструментами, як ви бачите, що вказує на правильність довжини і розміру каналів. І для визначення точної довжини на ендодонтичних інструментах ми використовуємо стопора, які, після чого ми можемо на ендолінійці виміряти розмір наших кореневих каналів. Ну і останні знимки, які ми робимо, це контрольні знимки. Вони поділяються на два етапи. Перший – це зразу після лікування. Ми виконуємо контрольний знимок для того, щоб переконатися, чи правильно було проведено наше лікування. Ну і в подальшому ми використовуємо контрольний знімок через 6, 12, 24 і 48 місяців після лікування, для того, щоб ми могли порівняти, чи змінилися стан тканин після лікування, чи у нас пройшов процес заживлення. Якщо порівняти 8-й зуб зразу після лікування і через певний період лікування, це було через 24 місяці, ми можемо побачити, що пішло заживлення запікальних тканин, тобто процес позитивний і ми маємо хороші результати, але все рівно ж таки треба знову ще через 48 місяців зробити контрольний знімочок. Це для протоколу нашого лікування. Ось так виглядає знімочок в прямій проекції, для того, щоб ми могли побачити саму структуру і форму каналів, але коли ми виконуємо знімочок в прямій проекції, якщо є зуб двоканальний, то ми будемо бачити тільки один канал, другий накладається першим вестибулярним каналом, тому якщо зубчики у нас є, допустимо, однокореневі двоканальні, або двокореневі двоканальні, або моляри трьохкореневі трьохканальні, тому нам необхідно виконувати прицільний знімок в трьох проекціях: в прямій проекції і в двох ексцентричних – мезіальній і дистальній ексцентричній проекції, для отримання роздільного зображення коренів та каналів у багатокореневих зубах. Ось так схематично ми можемо побачити, як виконується знімок в прямій проекції. Це ми бачимо візіограф, допустимо, рентгенівська плівка, а схематично ми бачимо проекцію центрального променя, який проходить паралельно осі візіографа. Тоді ми будемо бачити тільки один канал, другий буде накриватися. Для того, щоб побачити ось ці два канали, нам необхідно зробити рентгенівський знімок в передній косі або мезіально-ексцентричній проекції, або в задній косі, або дистально-ексцентричній проекції. Тоді ми будемо мати все уявлення про кількість коренів та кількість каналів в даному зубчику. Ось так схематично ми бачимо, як проходять рентгенівські промені через зуб в прямій та боковій проекції. І що саме основне, на рентгенівському знімку ми будемо бачити два корені, допустимо, в 5-му тому зубчику, два корені, два канали, але який з них який, ми можемо не зрозуміти. Тому є таке правило, коли чим ближче до тубуса корінь або канал, тим далі на рентгенівській плівці буде зображення. Тобто, якщо в нас ближче до тубуса буде медіальний корінь або медіальний канал, то на рентгенівській плівці буде далі виглядати цей корінь. Ось так схематично ми можемо побачити при направленні рентгенівського проміння, як будуть виглядати
корені і канали на рентгенівський знімку. Ми можемо також розглядати рентгенівські знімки в режимі інверсії. Це зворотне зображення, воно необхідне для верифікації інструмента в кореневому каналі, який був заповнений силером. Тобто при вторинній ендодонті, або якщо є зламані ендодонтичні інструменти, тоді ми можемо в цій проекції, в цьому режимі побачити цей інструмент, де він знаходиться і як далі працювати. Що стосується такого поняття, як стандартизація знімків, тобто всі знімки, які ми робимо, ми повинні їх в одній проекції стандартизувати, щоб, допустимо, в одному знімку будуть обрізані коронкові частини, в другій не чітко буде видно кореневі канали, вони мають приблизно, в принципі, бути зроблені в одній площині і відповідати один знімок, відповідати другому, третьому і так далі. Які найчастіші помилки ми можемо допускати під час проведення рентгенівських знімків? Це може бути спотворення величини і форми, тобто, як я вам вже говорив, неправильне направлення тубусу до візіографа або рентгенівської плівки. Центрація променя повз візіограф – це теж дуже часто виникає помилка, коли лікарі не користуються позиціонерами. Тобто промінь проходить повз візіограф або рентгенівську плівку. Також може бути неповна проекція зуба, тобто зуб може бути обрізаний, не видно коронкової частини або, допустимо, кореневої частини зуба. Динамічне спотворення – це коли під час знімкування пацієнт поворухнувся або ми змінили позицію візіографа, тоді є спотворення в режимі динаміки. І недостатній або задовгий час експозиції, що може призвести до затемнення або це теж можна з початку речення. Можна. Так, я потім виріжу. Недостатній або задовгий час експозиції може призвести до просвітлення або затемнення рентгенівського знімку. Переходимо до слідуючого рентгенівського дослідження – це ортопантомографія. На сьогоднішній день ортопантомографія – це є стандарт діагностики при проведенні первинної консультації пацієнта. Тобто, якщо до нас звертається первинний пацієнт, основним методом діагностики – це є ортопантомографія. Ми на ортопантомографії можемо отримати інформацію про стан зубощелепової системи, визначити стан окремої групи зубів або всіх зубів ротової порожнини, бо на прицільному рентгенограмі ми можемо діагностувати тільки якийсь сегмент зубів. Ми бачимо стан кісткової тканини, стан гайморових пазух та скроневого нижньощелепового суглоба. Для чого необхідна ортопантомографія? Це, по-перше, є юридичний документ. Якщо приходить пацієнт і ми маємо медичну документацію, нам необхідно завжди до нього додати ортопантомографію про стан усіх тканин зубів, щелепи і так далі, про що я говорив, для того, щоб ми могли показати пацієнту, з чим він до нас звернувся, що ми далі провели, які маніпуляції, процедури і кінцевий результат. Також необхідно для врахування супутньої патології. Наприклад, у нас є лор-патологія і ендопатологія. І ми можемо бачити, чи, допустимо, є зуб причиною лор-патології, чи це є дві окремі нозології. Для попередження ускладнень, наприклад, прогресуючі захворювання
пародонту або якась дисфункція скроневого нижнього щелепового суглобу, ми можемо побачити і попередити ці ускладнення. Також ортопантомографія використовується для створення плану лікування. По ортопантомографії ми можемо з пацієнтом обговорити всі деталі нашого лікування, що за чим будемо робити, там терапевтичні маніпуляції, ортодонтичні, ортопедичні, хірургічні і так далі. Ми можемо бачити повний об'єм роботи, що ми маємо виконати. Також завдяки ортопантомографії ми можемо провести консультації на відстані. Тобто на сьогоднішній день, зробивши ортопантомографію, ми можемо відіслати по електронній пошті, ми можемо на відстані проконсультувати пацієнта і побачити всі нюанси. Це є покращення якості роботи, тому що ми перед початком роботи ми знаємо всі деталі і можемо теж собі для себе зробити план свого лікування, що нам краще що починати, який зубчик перший лікувати, який там, допустимо, в останню чергу. Ну, взагалі-то це є стандарт діагностики при первинній консультації. Ортопантомографія необхідна також для діагностики і є об'єктивним методом формування постійного прикусу у дітей. При формуванні постійного прикусу у дітей. Тобто це невід'ємна частина в дитячій стоматології. Коли ми розглядаємо ортопантомографію, є дуже багато, як ви бачите, з даного слайду, дуже багато анатомічних утворень, і вони можуть дещо призвести до накладання всіх якихось наших елементів. І тому треба завжди звертати увагу на ці анатомічні утворення і знати, де вони знаходяться. Тепер переходимо до самого основного методу діагностики в стоматології. На сьогоднішній день це конусно-променева комп'ютерна томографія або в перекладі з англійської CBCT. Це є найбільш інформативною та достовірною інформацією з найменшою дозою проміння. І при конусно-променевій комп'ютерній томографії ми можемо побачити 3D-проекцію будь-яку ділянку зубощелепової системи. Взагалі, конусно-променева комп'ютерна томографія, якщо можна скорочено КТшка, показує нам в 3 площинах – у корональній, сагітальній та аксіальній площинах. Розміри сканування. В залежності від того, що ми хочемо побачити, що ми хочемо досліджувати, є різні розміри сканування, тобто ми можемо отримати або повномірне зображення, або сегментарну КТ. Для ендодонтичного лікування, як правило, використовують сегментарне КТ з розміром 3,5 на 4 або 5 на 4. В цій проекції ми можемо побачити декілька зубів, які нас конкретно цікавлять з точки зору ендодонтії. Це буде високої якості сканування. Сканування у розмірі 7х7 або 8х8 нам показує зображення верхньої і нижньої щелепи без зображення синусів верхньої щелепи. Для того, щоб ми отримали зображення верхньої і нижньої щелепи з гайморовими пазухами, нам треба провести зображення 16х8. І коли нам необхідна діагностика вже не тільки зубощелепової системи, а й кісток лицевого скелету, то ми
проводимо сканування в розмірах 16х14 або 23х24. Дуже важливим є норми санепідемстанції для профілактичних обстежень. Рекомендована доза на рік 1000 мікрозівертів. Це є затверджено наказом Міністерства охорони здоров'я України, наказ від 04.06.2007 року номер 294. Тобто це є державний стандарт правил і норм. Дози навантаження. Давайте поговоримо за дози навантаження, бо що таке 1000 мікрозівертів, це чи багато, чи це мало, ми зараз це уточнимо. Отже, одна прицільна рентгенограма це десь приблизно 15-20 мікрозівертів навантаження. Якщо говорити за ортопантомографію, це є десь порядка 50 мікрозівертів. Якщо сегментарна комп'ютерна томографія, це приблизно 26-30 мікрозівертів. Повна комп'ютерна томографія – це в межах 87-161 мікрозіверт. Телерентгенографія, що використовується в ортодонтії, це приблизно 1 мікрозіверта. Для порівняння побутові навантаження рентгенівським промінням можна порівняти з переглядом телевізора, допустимо, 3-годинні перегляду – це є 5 мікрозівертів. Або, наприклад, якщо ми подорожуємо, один переліт між Києвом і Монреаль – це є 150 мікрозівертів. Тобто кожен день в побутових умовах ми опромінюємося, і боятися опромінення не є таким складним, і не треба його боятися, тому що наш організм постійно опромінюється в еру цифрових технологій, в наші гаджети. Ми отримуємо більше опромінення, ніж при якихось діагностичних процедурах. 1000 мікрозівертів при стоматологічних дослідженнях в стоматології це можна зробити, наприклад, десь приблизно 150-200 ортопантомографій на рік, 30-40 сегментарних КТ, 10 повних КТ і десь приблизно 200 прицільних рентгенівських знімків на рік. Це буде в межах норми. Якщо порівняти з іншими дозами навантаження в медицині, то, наприклад, флюорографія має 600-800 мікрозівертів, і на найбільше навантаження є спіральна комп'ютерна томографія всього тіла, десь приблизно 10 тисяч мікрозівертів. Як бачимо, наші стоматологічні навантаження рентгенівського проміння не є настільки великі, як інші дослідження в загальній медицині. Одним із методів комп'ютерної томографії є телерентгенографія, яка застосовується в ортодонтії для визначення кутів, визначення правильності лікування всіх ортодонтичних патологій. На сьогоднішній день дуже багато є проблем у скронево-нижньощелеповому суглобі, і діагностика та планування лікування ми можемо провести за допомогою комп'ютерної томографії. Детальне діагностування певних утворень, розміщень зубів ми 100% можемо побачити на комп'ютерній томографії. Як я вже попередньо говорив, що, допустимо, ми можемо побачити додатковий корінь або додаткові канали, або дистоповані зуби і так далі, і так далі. Це ми можемо все побачити і визначити місце розміщення на комп'ютерній томографії. Лор-патологія, чи зв'язана вона з стоматологією, з захворюванням зубів, чи не зв'язана, чи це окрема патологія, це теж комп'ютерна томографія. Травма зубів, зробивши комп'ютерну томографію, ми можемо бачити
чи є перелом зуба, допустимо, при травмі, чи немає перелома, чи тільки тріщина, і як далі наша методика лікування, чи ми проводимо ендодонтичне лікування з хірургічним, чи просто проводимо ендодонтичне лікування. Також ми використовуємо комп'ютерну томографію для діагностики захворювань слинних залоз. Ми можемо на комп'ютерній томографії побачити розміщення і розмір утворень у слинній залозі. Якщо говорити за ендодонтію, то комп'ютерна томографія нам дуже стала інформативною на сьогоднішній день, тому що ми можемо побачити форму, морфологію та анатомію кореневого каналу. Якщо дивитись на даний слайд, ми можемо побачити дентиклі в пульповій камері, також побачити, що зуб є однокореневий, двоканальний, який сходиться в опікальній частині в один корень. На прицільній рентгенографії ми цього побачити не зможемо. Також ми можемо побачити кількість коренів і кількість каналів в даному зубі, які нам необхідно дослідити і пролікувати. Допустимо, 16-й зуб, у нас ми будемо бачити, що є 5 кореневих каналів в даному зубі. Бачите, яка різноманітна анатомія кореневих каналів ми можемо побачити, зробивши дослідження певної групи зубів. Якщо до нас звернувся пацієнт і на прицільній рентгенограмі ми можемо побачити цілісну структуру зуба, то зробивши комп'ютерну томографію, ми можемо діагностувати перелом кореня, і це є дуже для нас інформативно з методу діагностики, а також подальшого лікування. Як я вже говорив, комп'ютерна томографія і лоропатологія – це дуже взаємозв'язані, і ми можемо діагностувати розмір утворення, яке в гайморовій пазусі, і з'єднано чи не з'єднано воно з тканинами зуба, чи є зуб причиною новоутворення. Допустимо, якщо до нас звернувся пацієнт з скаргами і побачивши, допустимо, прицільний знімок в такому стані, я як ендодонтист зразу б міг почати ендодонтичне лікування і з вірогідністю міг сказати, що дане ендодонтичне лікування буде успішне, буде мати великий відсоток успішності. Але зробивши комп'ютерну томографію, я можу побачити, що даний зуб з таким утворенням, дефектом кісткової тканини неможливо взагалі-то ендодонтичному лікуванню підлягає, але воно буде неефективне і заживлення не буде, тому цей зуб необхідно видаляти і далі проводити там імплантацію чи інші хірургічні втручання. Ще один приклад діагностики на прицільній рентгенографії. Ми можемо побачити доволі якісно проведену ендодонтію, без змін. Зробивши комп'ютерну томографію, ми можемо побачити на тому самому зубі обширну деструкцію, до якої призвела тріщина кореня, фрактура, що призведе до видалення зуба. Тепер дозвольте перейти до детального огляду комп'ютерної томографії. Почнемо з того, що у нас є вже завантажена комп'ютерна томографія. Як ми бачимо, першим ділом, що я роблю,
це є налаштування екрану. Є два варіанти налаштування екрану. Перший це є в автоматичному режимі, тобто нажимаючи на іконку авто, ми включаємо автоматичний режим. Або другий режим ми можемо мануально за допомогою діаграми налаштувати зображення екрану. Тобто, як ми бачимо, є три лінії: вертикальна, горизонтальна і коса. Починаючи з вертикальної, ми ставимо на вершину діаграми, горизонтально ми ставимо на останню лінію, верніше на першу лінію, і за допомогою цієї косої ми підлаштовуємо те зображення, яке нам буде саме зручніше в діагностиці даного КТ. Коли ми провели вже налаштування, нажавши іконку на загальній панелі, ми можемо перейти в повномірне зображення вже в 4 проекціях. І теж ми можемо маніпулювати ось такими вертикальними і горизонтальними лініями. Почну з цих вертикальних і горизонтальних ліній. Як бачите, вони є різного кольору. Допустимо, дві нижні панельки мають червону горизонталь, а в верхній панельці її вже немає. Переміщуючи лінію вверх-вниз, ми можемо побачити зміну позицій в третьому вікні. Так само переміщуючи, допустимо, синю лінію, ми бачимо у лівому нижньому вікні зміну положення. Взагалі, починаючи розглядати комп'ютерну томографію, я починаю першим ділом переводити комп'ютерну томографію в панорамний знімочок. Є така функція в КТ-сті, коли ми переводимо КТ в панорамний знімок. Як це робиться? Ми клікаємо на цю дану іконку, і в нас з'являється ось таке схематичне зображення зубів. Ось дана іконка відповідає, клікаючи її, ми проводимо ось таку криву посередині зубів зліва направо, і в кінці, клікаючи 2 рази лівою клавішою, ми активуємо процес, і ми можемо побачити з комп'ютерної томографії появу ортопантомографії. Клікнувши 2 рази на ортопантомографію, ми їх збільшуємо до повномасштабного зображення. Як бачимо, у нас ортопантомографія, ми бачимо зуби верхньої щелепи, бачимо гайморові пазухи з невеликим запальним процесом, бачимо патологічний процес в центральному різці, який нам необхідно продіагностувати і визначити тактику лікування. Але дещо спотворене зображення на нижній щелепі. Повертаючись в попереднє положення, переводячи червону горизонталь з верхньої щелепи на нижню щелепу, ми можемо побачити, що змістилася ось ця дуга, яку ми проводили. І для того, щоб ми могли достовірно побачити інформацію про нижню щелепу, зажавши ліву клавішу мишки, ми перетягуємо ось цю дугу в те положення, яке нам більш-менш підходить посередині зубів. І як ви бачите, на ось цій дузі є точки оранжевого кольору. Зажавши їх, ми теж можемо їх пересунути в те положення, яке нам більш підходить
тобто десь приблизно посередині зубчиків. Ось ми перевівши цю діагональ зліва і справа з двох сторін, ми можемо побачити, як моментально в нас змінюється ортопантомографія на нижній щелепі. Збільшивши 2 рази, клікнувши, ми можемо теж побачити стан зубів на нижній щелепі. Ми можемо зразу вказати, що є проблема в 4-му сегменті з 6-м зубом. У нас є для діагностики, для ендодонтичної діагностики є зуб 2,1 цікавий і 4,6 цікавий. Повертаючись в попереднє положення, ми побачивши ортопантомографію, клікаючи лівою клавішею дану іконку, ми переходимо в зображення в 3 проекціях. Давайте з вами поговоримо про проблемний зубчик 4,6. Пересуваючи червону горизонталь з верхньої щелепи на нижню, ми бачимо зубчик 4,6. Тепер з вами поставимо 2 горизонталі по центру цього зубчика. Ось так. І ми будемо бачити з вами зображення цього зубчика в 3 проекціях. Для якісного ендодонтичного зображення нам треба вертикальні вісі поставити паралельно осі того чи іншого кореня, тоді будемо мати повне зображення зубчика. Давайте з вами це зробимо. Курсором я збільшую 2 нижні віконечка. У нас з'являється 6-й зубчик у 2 віконечках. Тепер, зажавши лівою клавішою мишки, ми пробуємо провести паралельно вертикальну вісь, паралельно центральної осі дистального кореня 6-го зуба. Так, ми провели, відкоректовуємо фронтальні проекції, знову ж таки, відкоректували, відкоректували. І що ми можемо побачити? Клікнувши 2 рази, ми можемо збільшити зображення даної площини. Ми можемо побачити, що у нас є значна запікальна деструкція, в процес втягнути як дистальний, так і медіальний корінь. Також ми можемо побачити негерметичну обтурацію дистального кореня. І ми можемо собі скласти план лікування, який буде включати в себе вторинну ендодонтію. Забравши вісі, ми можемо за допомогою лінійки знову ж таки виміряти довжину кореневого каналу, на який нам буде необхідно працювати. Тобто ми можемо зробити по формі кореневого каналу, умовно відкладаючи поділки, ми можемо побачити, що довжина кореневого каналу приблизно 23 мм. Ми вже можемо знати, що ми будемо працювати на цю довжину від апекса до верхівки бугра. Тепер дозвольте перейти в іншу проекцію на медіальну систему, на медіальний корінь. Знову ж таки ми проводимо вертикальну вісь паралельно центральній осі зуба. Ми можемо побачити, що збільшивши площину, що в даному корені є 2 кореневі канали, які не герметично обтуровані, і бачимо запікальні зміни.
теж, що ми можемо зробити, повернувшись по попереднє положення, ми можемо визначити теж розмір. Ми можемо визначити довжину, на яку нам необхідно працювати. Збільшуємо площину, беремо лінійку і вимірюємо довжину кореневого каналу від апекса до бугра. Ми маємо приблизно 21,45 мм. Ось в чому полягають основні деталі і навички роботи з комп'ютерною томографією. Дякую вам за увагу. Бажаю вам всім мирного неба. Бажаю вам успіху в вашому навчанні. Всього вам найкращого. До нових зустрічей у вільній, незалежній Україні. Слава Україні!